Кожен день прострочення буде нараховувати пеню в розмірі 0,01%. Таким чином, при заборгованості в 5 тисяч гривень, один день прострочення коштуватиме 50 копійок, місяць – 15 гривень, 3 місяці – 45. Пеня не може бути більше від самої суми заборгованості. Закон так, він визначає, що з 1 травня 2019 року запроваджується пеня за несплату, на своєчасну сплату комунальних та житлових послуг. Але в договорах діючих між співвласниками, ну, мешканцями, споживачами нарешті та надавачами послуг це питання не визначено, а тому для того, щоб запровадити це, необхідно укласти новий договір. Для того, щоб укласти договір, знову ж таки, необхідно звертатися до кожного співвласника, і ця процедура є досить тривалою. Але це буде зроблено, і сума пені буде визначена саме в договорі. Пеня не нараховуватиметься на старі борги. Крім того, є випадки, в яких споживач послуг може не сплачувати штраф. Закон також передбачає таку можливість у випадку, якщо несплата за житлово-комунальні послуги сталася не з вини громадян, а з причини того, що вони не своєчасно отримали субсидію, то вони у випадку, якщо докажуть надавачу послуги таку обставину, вони звільняються від оплати пені. За словами юриста департаменту житлово-комунального господарства Ігора Набатова, станом на 1 травня борг миколаївців за воду та поставку тепла становить 93 мільйони гривень. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини.